Розробники Hogwarts Legacy подякували фанатам за те, що вони зробили її найбільш продаваною грою 2023 року, а розробники Helldivers 2 знову збільшили місткість серверів через наплив гравців. Гра встановила рекордні 800 тисяч онлайн у Steam. Marvel's Spider-Man 2 був удостоєний премії Енні за найкращу анімацію персонажів. Pentiment на Nintendo Switch. Реліз відбувся 22 лютого, а Хідетака Міядзакі хоче зробити ще одну гру масштабу Elden Ring. І ще з'явився новий арт загадкової гри від студії Playdead, відомої своїми проєктами Limbo і Inside. Проєкт профінансовано Epic Games, тому вийде вона на ПК лише в Epic Games Store. Вітаю, піпле! Це дайджест всякої всячини, тож, як завжди, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі не підписані на канал, не забувайте про дзвіночок, а також окрема дяка всім спонсорам, патронам та постійним донаторам каналу. Розпочинаємо. І не забувайте, що в описі можна знайти мій телеграм-канал, а також лайв-канал та Twitch, де будуть проходити стріми. Розпочинаємо. GTA 6 перейшла на фінальну стадію розробки. Віддалені працівники повернуться в офіси. Замість колишнього пайплайну вони перейдуть на стандартний графік 5:2. Все заради оптимізації робочого процесу, цитата. І мої співчуття усім, хто задля вдалого продукту отримає кранчі, вигорить і врешті-решт звільниться з компанії. Подібне було з 5-ю частиною та RDR 2, тож і 6-ту це не оминуло. Рокстари собі не зраджують вони своїм і співробітникам в кранчах. До речі, один з інсайдерів запевняє, що 6-та частина буде найжорстокішою з усіх частин серії. Релізнувся виживач у світі постапокаліпсису Pacific Drive, де гравцям належить подорожувати в автомобілі з зоною відчудження, збирати ресурси, вантажити їх у свій універсал і тиснути на газ, щоб вижити. Тайтл отримав 82 бали зі 100 на OpenCritic, має неймовірну атмосферу, але може відлякувати купою, прочитай, щоб зрозуміти, і запам'ятай рецепт, бо нічого не зробиш, навіть якщо зрозумів. Якщо грали, поділіться власною думкою щодо так званого сталкера на колесах, хоча мені особисто він ще нагадує Half-Life. Виживач Sons of the Forest вийшов із раннього доступу, і в честь цього релізнули великий патч. Ось основні нововведення того самого патчу. Новий фінал та 5 катсцен, оновлений інтерфейс і творчий режим, додали нову систему хвороб та оновлені механіки. Також з'явилися нові монстри. Ще показали геймплейний трейлер досить незвичайного квесту під назвою Harold Hollywood. Гру з пластиліну, яку робили понад 10 років, і не лише в стилістиці тих самих пластилінових мультиків, якщо ви зрозуміли мене. Кажуть, що кожну модельку грі ліпили вручну, а потім сканували в 3D-формат. За сюжетом ми досліджуємо затонулий в океані космічний корабель. Реліз цього року, але в Steam уже можна завантажити демку. Посилання залишу в описі, якщо комусь треба. А творці Fallout London показали масштабний світ, персонажів, зброю, фракції та багато іншого напередодні релізу. Вийшло велике відео, кому цікаво, також залишу в описі. В описі також мій лайв-канал та Twitch, на яких тепер буде проходити основна частина стрімів. Тож, якщо ви заходили на мої стріми, не втрачайтеся, підписуйтеся і будемо бачитися тепер там. Ще показано перший трейлер доповнення Elden Ring Shadow of the Erd 3, яке вийде 21 червня. Передзамовлення вже доступні. Ціни наступні. Обережно, адже дорого, якщо ти не програміст. Саме DLC 40 баксів, доповнення плюс гра 80 і 100 баксів за делюкс видання. І взагалі з'явилося ще декілька свіжих трейлерів по вже відомим іграм. Тут і Terminator Survivors, кооперативний виживач після судного дня у всесвіті Термінатора, Dragon King The Banished, екшен RPG з коопом на 4 осіб, натхненна Діабло, Gridfall 2 The Dying World, похмура ролевуха, де ми досліджуємо старий континент, Test Drive Unlimited Solar Crow, перегони на острові Гонконг, відтвореному в натуральну величину, яка ніяк не може вийти у світ. Нову сервісну гру Twisted Metal від Sony також скасували, повідомив журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер. Скорочення торкнулися і студії Firesprite, яка її робила. Stardew Valley виповнилося 8 років від дня релізу, і в честь цього вийде величезний патч 1.6 19 березня. У ньому додадуть купу нового контенту поряд із підтримкою мультиплеєра до 8 осіб. Також анонсована офіційна кулінарна книга. Перший час він буде доступний лише на ПК, але потім з'явиться і на інших платформах. Більше про інді, до речі, можна почути в нещодавньому відео за посиланням.
Ubisoft перетворять Assassin's Creed на лайф-сервіс, всю франшизу, ніби вони досі цього не зробили. А ще говорять, що випустять ремейк Black Flag. Восени запустять Assassin's Creed Infinity, яка стане основою для нових ігор студії. Усі тайтли можна буде запускати саме через неї. Про це ходила інформація досить давно, а враховуючи, що коїть Ubisoft, не дивно, що подібне може справдитися і ба більше справджується. Давайте детальніше. Як я сказав, це буде єдиний центр для всієї франшизи, в якому гравці зможуть миттєво запускати будь-які ігри серії та продовжувати грати з останнього місця, на якому вони зупинилися. Перемикання між іграми буде безперервним, без будь-яких завантажень. Позиціонується ця штука як сучасна сервісна платформа. Assassin's Creed Red буде доступний у Infinity з першого дня разом з його запуском. У магазині можна буде придбати ігри та косметичні предмети для головних героїв ігор серії Red і інших ігор, які потім будуть доступні. Крім того, буде доступний бойовий пропуск з завданнями, виконавши які гравці отримують косметичні винагороди. Обіцяють, що проєкти будуть постійно додаватися у Infinity у вигляді DLC та нових ігор, щоб підтримувати інтерес гравців стабільним потоком контенту по франшизі. Кажуть, що нові великі ігри Assassin's Creed будуть виходити з періодичністю в 2 роки, але не лише вони, ще між ними будуть менші проєкти. Також у планах такі релізи. Red – та сама ключова гра з RPG-механіками, реліз якої планується цього року. Invictus – мережева гра, реліз у 2025 році. Hex – ключова гра з новими механіками, реліз обіцяють вже в 2026 році. І знову ж таки, вона обіцяє стати найбільш містичною у серії, про неї теж до цього було чути. І сюжет про полювання на відьом вперше з моменту виходу Assassin's Creed Chronicles в грі тут буде лише одна головна героїня Ельза. Гра не матиме елементів рольових ігор. Події перенесуть гравців у часи священної Римської імперії на територію Німеччини. Також мова йшлася про ремейк Black Flag, Nebula – це гра з сеттингами Індії, Ацтекської імперії та Середземного моря. Raid – кооперативна фрі-ту-плей гра, Echoes – ще одна мережева гра і ще якийсь невідомий ремейк. Коротше, плани в компанії люті. І ще Том Гендерсон знову завіз нові подробиці про японську Assassin's Creed Red, про ту, яку говорив вище. З основного тут перехід на покращений рушій, більш криваві бої з обезголовленням, вірю зі скептицизмом, допрацьований стелс-геймплей та вищо і будівлі дозволять кастомізувати. От в це я дійсно вірю. Очікується, що гра вийде вже до кінця 2024 року на ПК та консолях. І, звісно, очікується, що все це буде реалізовано максимально донатно та сервісно, як любить Ubisoft. За франшизою Battlefield вийде безкоштовний Battle Royale на кшталт Warzone. Гру випустять паралельно з новою частиною серії. У продовженні автори не стануть вигадувати нічого нового. Воно підтримуватиме матчі на 64 гравці, традиційну систему з 4 класами та оновлену супер-дупер найкращу в світі руйнівність. Події гри розгорнуться в середині 20-х років 21-го століття з акцентом на використанні сучасних технологій. Розробкою королівської битви займеться Ripple Effect. Віримо, але обережно. Ще про Battle Royale. Warzone Mobile вийде 21 березня. На релізі буде Верданськ та 120 гравців і Rebirth Island на 48 користувачів. Крім цього, у грі будуть і звичайні PvP-режими на картах Shipment, Shoot House і Scrapyard. А от по Мандалорцю відміна. На минулого місяця як Electronic Arts скасувала гру про Мандалорця від Respawn Entertainment. За версією IGN, компанія вирішила сфокусуватися на власних франшизах, а не на іграх за ліцензією. Також у ній відбудуться скорочення, звільнять 670 співробітників, що десь приблизно 5% усього штату. Заговорили про Electronic Arts, тож давайте ними і продовжимо. Ось ще головне з їх звіту. Ridgeline Games, яка працювала над одиночною частиною нової Battlefield, буде закрита. Замість неї над одиночним режимом буде працювати Criterion Games. Процес розробки наступної частини Mass Effect триває, але в даний момент BioWare зосереджена на Dragon Age. Star Wars Jedi отримає продовження у вигляді третьої частини, що вже було відомо. А ще буде ремейку Star Wars Knights of the Old Republic. Saber Interactive стане приватною компанією і продовжить розробку. Embracer Group продасть студію приватним інвесторам за $500 мільйонів. На 25 мільйонів, до речі, менше від того, скільки вона заплатила за придбання. Геймери на платформі Steam виявили безкоштовний додаток у файлах гри Dragon's Dogma 2. Ймовірно, це означає, що гра отримає демо-версію, що не дивно, враховуючи, що більшість ігор від Capcom виходили з пробною версією. Dragon's Dogma 2, найімовірніше, не буде винятком із цього правила. Ще гра з рейтингом для дорослих, адже окрім насильства, там можна буде зняти повію. Десь поряд нервує один Геральт.
Dying Light 2 отримало оновлення з вогнепалом і нове видання Reloaded Edition. Для отримання Dying Light 2 Stay Human Bloody Ties потрібно було лише володіти оригінальною грою до виходу оновлення. Також компанія працює над ще одним DLC. Коли вийде наступне доповнення, поки що залишається невідомим, але автори обіцяли зробити його по-справжньому масштабним і перенести гравців в абсолютно нову локацію для дослідження. Suicide Squad Kill the Justice League від Rocksteady не виправдала очікування компанії Warner Bros. Discovery, за словами директора Гуннара Віденфельса. У зв'язку з цим ігровий підрозділ компанії очікує важкий рік, особливо з огляду на успішний реліз Hogwarts Legacy торік і відсутність інших великих виходів від Warner Bros. Games у найближчому майбутньому. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Голова Nvidia вважає, що в майбутньому програмістів замінить штучний інтелект. На думку Дженсена Хуанга, вже зараз потрібно вникати не в програмування, а у промпт-інженіринг. Простіше кажучи, надалі буде затребуваний той, хто зможе грамотно писати запити для нейромереж. Також він років через 30-40 має намір стати роботом, що б це не значило. Remedy викупила всі права на франшизу Control у 505 Games. Сума угоди обійшлася в 17 мільйонів євро. Тепер студія сама випускатиме, продаватиме і просуватиме свої ігри. Sony оголосила про плани розширити можливості PSVR 2, надавши підтримку пристрою для ПК. Однак оновлення буде доступне лише в кінці 2024 року, і то не точно. Крім цього, хвиля звільнень не закінчується. PlayStation звільняє 900 співробітників у Insomniac, Naughty Dog, Guerrilla, Firesprite тощо. Вона також закриває лондонську студію. Керівник PS Studios Герман Хюльст також додав, що компанія скасувала деякі проекти на різних етапах розробки. А Nintendo вкотре подала до суду на розробників популярного емулятора Yuzu, який дає змогу грати в ігри від Nintendo Switch на ПК. У позові було зазначено, що розвиток емулятора призвів до поширення спойлерів щодо Зельди, а бізнес-модель авторів сприяє піратству. Студія Paramount випустить повнометражний анімаційний фільм за аватаром «Легенда про Аанга». У ньому розкажуть про подорослішалих героїв оригінальної історії. Всього за тайтлом планують зробити 3 мультфільми. Запланована дата релізу на 10 жовтня 2025 року. Ще випливла інфа від глави Warner Bros., що серіал «Гаррі Поттер» вийде у 2026 році на сервісі Max. А у створенні ще й візьме, до речі, участь сама Джоан Роулінг. Sony зніме фільм Cola Wars, який розповість про війну між Кока-Колою і Пепсі у 80-ті роки. А це досить цікаво. З відомого те, що вже придбали сценарій, не повірите, за $1 мільйон. Один з керівників Disney заявив, що аудиторія найчастіше пов'язує проблеми якості фільмів з їхніми посилами. Далі цитата. Усі кажуть, що проблема в самих фільмах, але все частіше наша аудиторія прирівнює посил картини до проблеми якості. Ці люди ніколи не скажуть, що їм подобається розширення прав і можливостей жінок у наших фільмах, зате відзначають, що ці фільми погані. Виходить, щоб знімати якісні фільми, потрібно ставити чоловіків на перше місце в оповіданні та робити проєкти, які відповідають гендерним стереотипам. І на кінець, у шотландському Глазго пройшла виставка за Віллі Вонкою. І все б нічого, але автори заходу обіцяли красиве шоу з нейромережевими декораціями, а отримали напівпусті локації. Ну, ви лише подивіться, як виглядає лиходій виставки, який виступав перед дітьми. Призвали це чудо, до речі, невідомим, а кажуть, що його діалоги написала нейромережа. Ну, бо дійсно, написати діалоги зараз дуже складно без нейромережі. По факту він до устрачки лякав малечу та й все. До того ще одним фіаско виявилося те, що на заході, де основний мотив – це шоколадна фабрика, дітям навіть не дали шоколад, там були лише желейки і лимонад. І усе це видало за $45. Коротше, відвідувачі так розлютилися, що викликали поліцію, після чого організатори пообіцяли повернути все до копійки. На що треба було розраховувати, невідомо. Телеграм-канал. В описі знаходиться мій телеграм-канал, де можна побачити, як плаче чоловік від купівлі PlayStation 5. А головне, чому він це робить. Так, це байт підписатися. На цьому в мене все. Дякую, що дивитеся та підтримуйте український контент на YouTube. Тисніть вподобайку та підписку, не забувайте про дзвіночок і все таке. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.